Привіт, дівчата, а можливо і хлопці. Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж для новачків. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як доглядати за вашими щіточками, щоб вони вам служили як можна довше. А також затестити один девайс, який я придбала для очищення щіточок. Тому давайте дивитися. Я хочу потестувати одну таку прикольну штучку для очищення своїх щіточок для макіяжу. А взагалі вона не призначена для того, щоб очищати щіточки, але я думаю, що можна спробувати використати її для цього також. А заодно також вам хочу показати, як доглядати за своїми щіточками, щоб вони вам могли служити ще багато-багато років. Тому ось такий девайс, який я придбала вчора. На ньому написано, що це масажер для обличчя. Ну, мабуть, так. Мабуть, можна його використовувати і для цього. Це його пряме призначення. Але ми спробуємо сьогодні використати його для очищення наших щіточок. У мене вже є використані щіточки. Якими я користувалась уже декілька днів. Хочу сказати, що насправді щіточки дуже важливо прати, можна так сказати, очищати хоча б раз в тиждень. Якщо це отака щіточка для тонального крему, BB, CC крем, то можна очищати її, мабуть, треба очищати її навіть частіше. Тому що весь продукт, який залишається на ній, смоктується в ці волокна, може там засихати. Тут також, звичайно ж, є певні якісь бактерії, мікроби. І все це воно залишається на цій щіточці. І потім, коли ви наступного дня берете, або там, не знаю, через тиждень берете, і знову нею користуєтесь, то все, що залишилося з попередніх днів, воно все тут. А потім все на вашій шкірі. От через це важливо доглядати за ними, і плюс якби вони потім довше служать. Тому от у мене є одна така для мого CC крему. Потім є ще одна, яку я використовувала для тіни. Тобто вона така блендуюча. От і ще одна також для тіни. Що видно? От така вона поменша, тобто розмір її менший. І, мабуть, ще, яку я використовувала, це називається як олівцева щіточка. Вона така досить маленька, тобто це волокна, вона дуже така щільна. І її використовую для розтушування стрілок. Якщо ви хочете м'які стрілки на очах, от її використовую. Тому будемо очищати саме ці 4 кісточки. І зараз покажу, як це ми зробимо. І так, будемо користуватися нашим новим девайсом. Надіюсь, все вийде. Знімаємо куртку. Ось вона така силіконова якась. Ручечка в неї така. Видно, це отак. Треба тримати і собі масажувати лице. А тут от такі, як зубчики, які, мабуть, і масажують. Ну, взагалі знаю, що от такі штуки, вони шкідливі для обличчя. Тобто вони дуже агресивні. Але, мабуть, все залежить від типу шкіри. Так, що ще нам потрібно? Нам потрібно саме дешеве, звичайне мило. Саме дешеве. Не знаю, які на самі дешеві. Дуру якесь. От, саме дешеве мило. В принципі, все. Що ми робимо? Ми беремо кісточку. Ось, наприклад, почнемо з цієї самої заюзаної. Я нею користуюсь кожного дня. Беремо змочене мило. Змочуємо кісточку. Беремо кісточкою просто так. Гарно-гарно намилюємо. Намилюємо. Коли ви намилюєте, ви вже бачите, що вже от видно, як тональний крем або що там на ній є, вже якби показує себе. От, намилили. І далі ми беремо цю штучку. Взагалі до
цього, коли не було цієї штучки, я брала просто ладоню і таку обладорю. Далі. Просто її ніби як збиваєш. Не знаю, що окремо. Давайте спробуємо за цією штучкою. Тобто, можна її намалювати також. Беремо, тримаємо. До речі, дуже зручно так тримати. І по ній робимо те саме. Ну, не знаю, чи вам видно. Мені видно, що ця піна такого кремового кольору. От. Ну, скажу, що мені здається, це більш ефективніше, ніж обробку. Тобто от піна ця вона збивається, вона потрапляє між волокна. І думаю, все буде зараз очищено. Тобто ви вже бачите, що вона вже отут чистіше стала. Беремо, протираємо її, можемо також полоснути і на ній під водою, щоб гарно всі версинки могли промитися навіть всередині. Вона достатньо щільна, тому важливо, щоб і всередині, і спеціально вона також гарно очистилася. Так. Беремо її тако акуратно змиваємо. І дивимося, якщо ви її отак віджимаєте і бачите, що з неї ще тече якась коричнева вода, можна повторити. І віджимаємо. Ну, зараз вода повністю прозора. Ну, мінімально там я бачу, що є якийсь трохи колір, але в принципі прозоро. Що ж далі? Як її швидко висушити? Так, щоб вона там не була всередині води і вона, не знаю, не запліснювіла. Дуже просто. Беремо рушник. Звичайний рушник. Беремо кісточку і просто, от, щоб ви бачили, отакими круговими рухами отак водимо просто по рушнику. Ну, бажано по сухому рушнику. Тобто рушник абсорбує надлишкову воду. Якби все. Тобто вона абсолютно суха. Її можна вже далі використовувати. Так, зробимо ще один такий експеримент з кісточкою поменше. Візьмемо оцю, наприклад. Все чисто. Тобто дивіться, наскільки вона як нова і абсолютно сухенька. От такі от для бронзера і для пудри. От такі вони, тобто вони м'які дуже.
Якщо ви бачите, вони легко гнуться, дуже легенькі. Їх можна раз в тиждень, може і раз в півтора тижні, в два тижні, тому що тут немає такого важкого продукту, як тональний крем, через те. Вони якби відносно чисті залишаються довше. Ось так. Надіюсь, вам це відео було корисним. Я практикую і вчусь макіяжу, і можемо робити це разом. Якщо у вас є якісь питання або якісь, не знаю, теми, які вас цікавлять, то я з радістю їх досліджу і потім запишу відео на цю тему. Всім дякую і гарного дня. Бувайте. Тому, якщо вам цікаво, дуже-дуже цікаво.